Мої вітання у прямому ефірі випуск новин у студії Віталій Лисенко. За добу в області виявили 45 нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Захворіли 28 дніпрян, по 4 мешканці Кривого Рогу і Павлограда, по 2 Дніпровського і Новомосковського районів. Коронавірусну інфекцію діагностували і у жителів Кам'янського, Нікополя, Солонянського, Широківського та Юр'ївського районів. Про це розповів голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Загалом у регіоні захворіли 2050 людей, з них 1192 людини одужали, 42 померли. Один травмований загинув, двоє перебувають у реанімації та ще одна у відділенні інтенсивної терапії. Вихідними до лікарні Мечникова привезли 4 травмованих внаслідок аварій пацієнтів. Про це розповів заступник головного лікаря Олександр Толубаєв. 37-річний чоловік травмувався внаслідок аварії, яка сталася 22 серпня у Кам'янському. Водій легковика не впорався з керуванням та зіткнувся із залізобетонною огорожею на проїжджій частині. 23.08 бригадою медицини катастроф пацієнт доставлений до лікарні імені Мечникова. Він був водієм легковика. У нього важка поєднана травма, черепно-мозкова травма, забіг головного мозку, гематома, скелетна травма, травма грудної клітини. Пацієнт після обстеження був негайно поданий в операційну, нейрохірурги провели тривале оперативне втручання. На зараз стан його важкий, він перебуває на апараті штучної вентиляції легень. У відділенні реанімації на апараті штучної вентиляції легенів перебуває і 33-річний пасажир легкового автомобіля. Чоловік травмувався внаслідок аварії, яка сталася 23 серпня на набережній Перемоги у Дніпрі. 23-річна водійка не впоралася з керуванням та здійснила наїзд на розділові стовпи. Вона загинула на місці. У пасажира забій головного мозку, травма грудної клітки та правого стегна. Ще 2 травмованих водіїв скутерів привезли в лікарню Мечникова вчора з Васильківського району та селища Партизанського. Чоловік 74 років внаслідок зіткнення скутера з легковиком отримав важку черепно-мозкову травму, травму грудної клітини, скелетну травму, доставлений у вкрай важкому стані одразу з місця пригоди до приймального відділення лікарні Мечникова. На жаль, його травми були несумісні з життям. Через декілька годин після госпіталізації до нашого відділення пацієнт, на жаль, помер. І жінка 42 років, яка отримала травму внаслідок зіткнення скутера з легковиком у Васильківському районі. Стан її залишається важким. Вона потребує лікування в умовах відділення інтенсивної терапії. Під час роботи знайшов 50 застарілих мін. Із таким повідомленням звернувся до рятувальників 23 серпня, розповіла речниця надзвичайників Дар'я Гречишчова. Боєприпаси чоловік знайшов у полі, що поблизу села Михайлівка П'ятихатського району. Під час обстеження території всього знайшли 101 застарілий боєприпас. 100 мінометних мін калібру 82 мм та одну ручну протитанкову гранату РПГ-40. Контрольованим підривом боєприпаси знищили. Сто безпритульних собак прихистили у себе вдома волонтерки з Кам'янського. Світлана Кравченко розповідає, що вирішила створити домашній притулок на території свого приватного будинку, тому що місць у притулках не вистачає. У Дніпрі, що розповідає засновниця притулку «Друг» Марина Волоховець, вони також переповнені. Стає все більше безпритульних собак з інвалідністю, яким важко знайти новий дім. Покинуті, підкинуті, собаки з інвалідністю, ті, кого не вдалося приручити, або собаки, господарі яких переїхали за кордон чи померли. Понад 100 безпритульних чотирилапих прихистила на території свого приватного будинку зооволонтерка з Кам'янського Світлана Кравченко. Розповідає, бездомних тварин не має бути, бо це погано не тільки для них, а для людей і міста. Жінка каже, стільки собак – це великий тягар, але усі стали рідними. Декілька десятків песиків вдалося влаштувати у сім'ї. Мальчишок у нас, мабуть, около 40, всі остальні дівчинки. Хлопчиків у нас, мабуть, близько 40, усі інші – дівчата. Це тварини, які народилися на вулиці, або це тварини домашні, але вони не потрібні, їх просто викинули. Велика проблема – сади та дачі. Тварин беруть на літній період, потім вони стають просто непотрібними. Їжа – це 2 великих котли, потім ми купили ще третій. Виходить 300 літрів. Готуємо кожного дня. Люди роблять усе це за покликом серця. Ми не заробляємо гроші. Ми робимо це тому, що не можемо інакше. Нести відповідальність потрібно за своє життя, не
кажучи за ті, які ти приручив. Він прибився в нашу лікарню Куріловську. Білочка, білочка, заберіть, будь ласка, тому що проблема. Ну, ми не думали, що все так. Ну, тоді, коли ми забирали, то лапки були длиннее. Это его оперировали, ампутировали так, потому что так для жизни гораздо спокойнее. Понад півтисячі безпритульних собак і кішок живуть у притулку, який заснувала Марина Балаховець. Окреме місце, розповідає жінка, займають безпритульні собаки з інвалідністю. Їх стає усе більше. Для 17-ти з травмами хребта та іншими вадами зараз будують окреме приміщення. За словами Марини, прилаштувати їх важко через карантин, адже таких собак забирають, як правило, іноземці. Волонтери, каже, не можуть власноруч вирішити проблему усіх собак, тому що усе залежить від кожного окремого господаря. 17 собачок, у которых 17 песиків з інвалідністю з перебитим хребтом або з кулею у ньому. 27 песиків на трьох лапках. В Україні немає проблем з безпритульними собаками, а є проблема жорстоких людей. Відсотків 90 собак, які на вулиці, в основному це усі домашні та виводок. Це в основному всі домашні і пам'яті. З 2016-го у Дніпрі діє програма, направлена на зменшення кількості безпритульних собак. Це метод відлов, стерилізація, вакцинація для вуличних та реєстрація для домашніх, розповідає представниця комунального підприємства «Зооконтроль» Ірина Пономаренко. За три роки, каже, зареєстрували близько 1500 тварин. Вони мають муніципальні жетони, тобто для міста існують. Загалом же у місті сотні тисяч кішок та собак. По підсчетам міжнародної програми... За підрахунками міжнародної програми з 2016 по 2018 роки, за такою методикою зменшилась кількість безпритульних собак у Дніпрі удвічі. Велике прохання стерилізувати домашніх тварин, які не несуть племінної цінності. Цим ви не будете поповнювати ряди безпритульних тварин. Реєстрація, тобто якщо тварина випадково потрапляє на вулиці або її викидають, ми будемо знати господаря. Ми будемо знати владельця. Кожен дніпрянин може надіслати заявку зооконтролю на стерилізацію не тільки домашньої собаки, а й безпритульної, каже Ірина Пономаренко, звернувшись на гарячу лінію підприємства. За цими ж номерами можна зареєструвати та чіпувати домашню собаку. Юлія Безбородько, Олексій Корінєв, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на нашій сторінці у Фейсбуці. Їхні адреси зараз на ваших екранах. Побачимось у наступних випусках.